Ногами вигнали чоловіка з захопленого храму. 80-річну жінку виштовхали у спину зі зборів села. З православними вірянами у селі Старий Гвіздець на Прикарпатті розправляються без церемоній. Поліція не втручається, вони вибрали свою сторону. Сільський голова агітує за Київський патріархат і звільняє з роботи тих, хто відмовляється лишити Українську православну церкву, московську, як він її називає. Про це кореспонденту Івано-Франківської єпархії розповіли віздівчани. Інформаційно-просвітницький відділ УПЦ підготував репортаж за матеріалами прес-служби єпархії. Людей так психологічно виробляють, розуміти, щоб люди не приходили сюди, не молились, щоб, ну, щоб боялись люди. І цим всім задіяна сільська рада і влада районна, напевно, що тисне, сільської ради приходять і так якби агітують людей, що мов, ну, це Україна, це Москва, люди несвідомі, розумієте, і легко піддаються на обробку. І голови нашого Вуйко Степан, він цим заінтересований, тож він рік тому він до мене підходив лічно і там з погрозами такими на отця Миколая там різними. І казав, що типу, що твого тестя не москалем. Ну, отець Миколай – це мій тесть. Але я є прихожанином 23 роки вже сюди ходжу в цей храм. Отаке, що типу, що вони там готували цей переворот давно, дуже давно, розумієте? І люди ці бідні нещасні, бо тихо вдурили, а ці люди нещасні, вони як? Ну, привикли до отця Миколая, привикли вже роки, вже 45-й рік, розумієте? Це вже кожна людина привикла, знає, що це і нікого він вроді не скривдив, нічого, розумієте? І тут таке зробити, ну, це так би до хати зайти і сказати, ти вже замки поміняли, ти вже тут більше не живеш. Вони документи зроблені, не перебувають. Ну, така наша теперішня ситуація. Сільської ради приходять і гайтують, ти за Київ чи за Москву, не кажуть, що ти за Христову церкву чи ти за Розкольників, розумієте? Вони політику вели в релігії, і держава повинна з цим зайнятися, бо тому що це є трагедія. Іти тепер з правильної віри на неправильну. Як ми маємо переходити? Ніхто ж неправильний, не признаний світом. Не розумієте? І ми маємо тут на то йти. Ми вчора хотіли зайти до храму, але вони просто силоміць, вони виштовхували людей з храму, і так само чоловік закривав двері, виштовхував силоміць з храму, людей вони закрили двері назад, вони нас до храму не пустили. Але ж подумайте, ми, такі люди, що вони пробули, до церкви не ходили, вони кроку до церкви не робили. Ми пробули відправу, всю їхню відправу, вони там собі співали, ми просто сиділи на дворі. Нас два було в храмі, та я думаю, що наших запустили. Було два чоловіки у храмі. Я пішов на хори. А вони кажуть, що я димову шашку заніс, ви розумієте? Як ти знаєш, як воно виглядає, хоч в армії служив, то знаю, як воно виглядає, знаю, але бо був в армії, видів. Але як таку чуть говорити, я 17 років лікував у церкві, щоб я таке до храму ніс, почали кричити, ти що, ти сепаратист, ти такий як бахнєк, бо він на там коріння руски, ну це таке, тут ми, яка різниця. Я кажу, що ви здуріли, ти гроші отримав у конверті. А потім я не хотів йти, прийшло 4 чоловіка, і два мене взяли за руки, що я мав з ними битися. І скорі мене почали тричити. Ну я й мився, бо думаю, зараз ми зайдемо та й будемо служити. Вони мене ззаду по хребті почали копати. Ну і що я мав казати? Ну, не буду я на них руків, та ж я ще дякую, ти був маю здоров'я трошки. І вони мене виштовхали з хорів, забіг міліціонер, бо вони тут на дворі, жінка має кричати, їдь, бо чоловік об'єкт, вони ж не знають на дворі, що там твориться, розумієте? Гупають, то знають такі звук у храмі. А вони кажуть, жінка каже, якщо б'ють, ще не б'ють. А жінка каже, як начальник поліції Коломиї, це каже, ви розумієте? Але ще не вбили. А вона каже, якщо ви не підете, я в Київ поїду, каже моя жінка. У Київ поїду, якщо не дай Бог його вб'ють. Вони тоді відкрили храм, прийшли і тут стали такий коридор, зробили. Я зійшов, ну що взрів, поліція зійшла. Кай виходіть з храму, я кажу, чого? Виходіть з храму, бо ми закриваємо храм. Ну та виходіть, то я ж не буду. Каже, я якось законопослушний чоловік, я ж не буду їм що сказати. Я не боюся, щоб вибили, бо це за Христа, це не таке страшне. Це дуже велике, але то щось треба буде заслужитися. Ну я не то, що я вижу, які-то. Що то за свині очі, розумієте, то не людські очі. І таку чуть говорить, що це ну, нічого християнського. І така ненависть. Просто новорожня колорожня. Страшно. І Василя. І народу скільки спуджений, що ви знаєте, народ запуджений. То й багато є людей, які люди за нами, але бояться, бо голова сказала, що з роботи. Вчора мені каже жінка на хворих, там, Олі, що всіх москалів підуть з роботи, всі москалі. А моя донька пішла з роботи, то ще є хлопець, що робить у школі. Але він каже, я не боюся з роботи піти. Але знаєте, ну несправедливо це, що хіба по-українськи, по-державному, по-людськи, хіба це по-людськи.
Район мене визвали. Відділ культури. Начальник відділу культури. І каже мені, ти у Руській церкві, ходиш до Руської церкви, а мій син трупи з Майдану тягав. Чого ти ходиш до Руської церкви? І такої, ти людей обзиваєш. І я тоді вже кажу, давайте я пишу заяву за свій рахунок, бо я бачу, що мені не знати, як мені далі буде тут працювати. Вона каже, це добре рішення ти зробила, бо ти знаєш, що тебе би довго не підтримали. Що приїхав голова до них і сказав, що який такий директор культури виганяє людей з клубу, не дозволяє, нічого не робить, не дозволяє людям до клубу ходити. Ви були директором клубу, так? Так, директором культури. А тепер ви звільнилися? Так, я звільнилася. Через ці події? Так, почали мене тиск почали робити, почали кричати, що це хоч до Руської церкви, в цій церкві немає ніякого майбутнього. Тако почали на мене директор кличати. І що приїхав наш Володя, як він приїхав? Атошник наш, так. Ковалецький. Володя Ковалецький приїхав до неї і на мене написав скаргу, що я з ним десь сварилася, і що я його обзивала, і що я йому казала, що ви за гроші йдете при церкві виступати. А він мене обличчя не знає до сьогодні. Вони політично, а ми релігійно. А вони релігійно не хочуть. Дехто не розуміє, що таке благодать. Вони тягнуть всіх людей в неканонічність. 15 церков нас визнає, а вони тягнуть в непризнану церкву, яку ніхто з цих 15 церков не визнає. Ми їм казали, що люди добрі, церкві є благодать. Ви розумієте собі одно, що в церкві має бути благодать. Для чого священник молиться, заступи і сохрани нас, Боже, твоєю благодаттю. Чомусь він це толкує вічно, що в церкві ті нема благодаті. І ми самі казали, що в церкві нема благодаті. Вони сказали, що а нащо нам твоя благодать? Нащо нам твоя благодать? Нам благодаті не треба. Голосую за Київський патріархат. Ну та й вони всі підіймали руки. Нас четверо було, а хто напроти? Я підіймала. Хто не підіймав, то я пішла. Ну то ти не було. Я голосувала. І ще хлопець один. Діма Достак. І Оксанка. Я туди встаю, вони проголосували дуже, і я й плещуть, бо вони виграли, бо нас лише 4 голоси було, а більше нікого не було, а з наших... Ну, але нікого більше не було, лише нас 4 було. Я встала туди і кажу, ну, пробачте, ну, кажу, ну, але це ж не благодатна церква, кажу. Філорет каже, що належить до Єрусалиму, до Господнього гробу, а вони туди зробили плескіт, що це та, то, що я все зле кажу. А я туди, ти виходжу собі. Чоловік сидить цей, що мене відручував, стає на ноги, я не пам'ятаю, що він мені казав. А я кажу, ну ти що хочеш, що хочеш мене бити чи що? Стали, кажу, ну бий мене, як має за що. Та й обернулася, ти собі йду, а він мене злапав тако ззаду і мене у двері бухнув. Ну, того то ніхто не йшов на ті збори, ну, а я з дитини до церкви ходжу, мене мама до церкви ще за ручку водила. І як мені далеко йти, а мені вже 80 років минуло, а я ще ненький йду, і гіренько вже йду, бо я вже не годна. І так мені ненький, якби я, не дай Боже, вмерла, то як би мені, як я йду з дитини до церкви, у хорі проспівала, і в церковному, я не годна вам це розказати, я не годна. Я ночами тепер не спів, я ж думаю, я вмру, би мене до цей зірковці не занесли. Як мене мають поховати, мої діти? І всі наші праці тут, ми всі постарали, все.